Днями відбулося чергове засідання обласної координаційної ради проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Його учасники – керівники тих районів Миколаївщини, які беруть участь у проєкті, координатори обласного ресурсного центру громад, представники Миколаївської обласної ради. Керівники районів звітували про хід реалізації проєкту в своїх громадах. В третій фазі проєкту беруть участь 36 сільських громад 9 районів області. Окрема увага приділяється фахівцями проєкту тим громадам, які тільки-но долучилися до справи. Ті ж райони, які мали вже реалізовані проєкти в предыдущих фазах, вони динамічно працюють по методології проєкту, активно взаємодіють з обласним ресурсним центром, с координационным советом, они имеют уже базовые знания и в плане составления бюджета микропроектов, квалифицированно и быстро решают вопросы о том, чтобы при принятии или внесении изменений в местные бюджеты выделялись соответствующие суммы на софинансирование в соответствии с принятыми обязательствами, поэтому идет все динамично. Аналіз фінансової самодостатності партнерів проєкту показав, що якщо навіть і недостатній фінансовий ресурс, переходящий з минулого року, то динаміка виконання бюджету, утверджених в цьому році, показує там 200, якщо 250% від утвердженого плану. А це значить, що по итогам першого полугодия сільські совети отримують можливість внести змінення в бюджет і гроші від перевиконання бюджету направити на фінансування іменно пріоритетних для себе програм розвитку і в тому числі мікропропозицій. Серед позитивних моментів варто відзначити, що Миколаївщина отримала найбільші квоти по кількості партнерів проєкту. Крім того, новим в третій фазі є экономическая компонента, это когда есть требования и даже у нас амбиции, да, подтвердить, что Николаевская область не случайно во второй фазе была как бы пилотным направлением, а уже в этой фазе занимается, значит, развитием темы создания сельскохозяйственных обслуживающих кооперативов. И тоже те районы, которые взялись за эту компоненту, они сегодня фактически задают тон, может быть, даже и не только на территории нашего региона, но и в целом по Украине. Серед найкращих сільгоспкооперативів умовне перше місце беззаперечно належить кооперативу «Жменька», який працює в селі Червоний Промінь Снігурівського району. Не дуже відстають від лідера і Юрівський молочник, також на Снігурівщині, і Явкінський пролісок Баштанського району. Ідея відійти від реалізації споживацьких проєктів і зосередитися на виробництві власної продукції селянам дуже сподобалася. І ось тут дуже доречною стала програма створення сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. І зрозуміло, що ми не могли просто відмовитися від такої пропозиції. Саме реалізація напрямку економічного розвитку сільських територій дає змогу підвищити рівень добробуту кожного члена громади, налагодити роботу хай невеликого, але повноцінного сільськогосподарського підприємства. Під час засідання обласної координаційної ради його учасники визначили проблемні моменти реалізації проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН в регіоні. Ці питання потім були обговорені під час зустрічі представників області з керівництвом проєкту в Києві. Щодо майбутньої децентралізації влади, об'єднання громад, то Олександр Смирнов впевнений, що ці процеси не завадять успішній роботі громад в плані реалізації своїх добрих справ в рамках проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН. Цей процес буде, ну, скажімо так, продовжительним. Есть гарантия о том, что до момента даже объединения и создания объединенных громад утвержденные планы финансовые и бюджеты исполняются в тех объемах, которых утвердили рады, которые, может быть, потом войдут в объединенную территориальную громаду. Поэтому ничто сегодня не мешает в конкретном населенном пункте, в конкретной сельской громаде, в конкретной громадской организации быть участницей проекта и реализовать его
в повному об'ємі. Що цікаво, якщо у громад в процесі об'єднання з'являться додаткові фінансові можливості, то цілком можливо їх використання на реалізацію проєктів з розвитку інфраструктури вже за власний кошт. И без финансирования со стороны доноров. И примером тому есть наш Жовтневый, который в предыдущих фазах был партнером, не основным, не партнером основной квоты, а, как мы говорим, занимался репликацией опыта и методологии. И за скромные деньги, фактически по методологии проекта, реализовал несколько микропропозиций практически за властный кошт. Поэтому тут... Видите, здесь главное не риба, здесь главная удочка. Активну участь у різноманітних грантових конкурсах беруть громади Вознесенського району. До участі в проєкті Європейського Союзу програма розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» Вознесенщина долучилася у 2008 році. Якщо ми в всеукраїнських конкурсах участвують проєкти виключно сільських рад, там без участі громади, то цей проєкт тим і цінен, что, реализуя этот проект и готовясь к реализации этих проектов, мы задействуем наши громады. Что такое местное самоуправление? Это здатность территориальной громады, вы решаете питание местного значения. То есть мы людей привлекаем к реализации норм закона местного самоуправления. Яскравим прикладом успішної самореалізації громади є селище Мартиновське. В 2003 році життя в Мартиновському змінилося назавжди. Благополучне військове містечко опинилося на межі виживання. Адже з виведенням військової частини люди опинилися сам на сам зі своїми проблемами – соціальними, матеріальними, комунальними. Це так було зненацька. Люди не очікували, що зможуть бути такі великі проблеми, тому що всі проблеми про опалення, водопостачання – це все вирішувала військова частина. І коли основна частина людей роз'їхалися і осталися пенсіонери з дітками тут, ми зрозуміли, що крім нас ніхто нічого не зробить. Тобто, якщо ми самі розпочнемо ці роботи, розпочнемо створювати свої життєві умови на краще, і в 2008 році, в січні, ми створили асоціацію СББ «Вогник номер 2». Люди в 2007, в конце 2007 года, они решили создать такую вот организацию, которая бы сама на себя платила деньги и этими деньгами бы распоряжалась. Хотя в нашем селе существует ЖЭК, но от ЖЭКа мы никогда не могли дождаться ни банки краски, ни каких-либо ремонтов. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків дозволило закумулювати кошти на оплату відповідних послуг. Дало можливість розпоряджатися ними на користь громади. Так як у нас не було води в достатньому кількості, так як у нас не було опалення, от, і дуже багато пустих квартир, які, ну, скажімо так, розграбовувалися, ми зрозуміли, що потрібно за свої будинки самим розпочинати роботу і самим піклуватися. Були створені в нас 19 ОСББ будинків і створили ми асоціацію. Минуло 6 років. На сьогодні відновлена водоканалізаційна мережа в будинках, зроблені ремонти в під'їздах, підведено газ. Крім загальних справ, кожен дім член асоціації розробляє і втілює свої міні-проекти. Відновлює покрівлі, замінює вікна, вирішує питання вивезення сміття. Спочатку займалася лише покращенням побуту, а потім... Немножечко денежек подкопилось, люди, в общем, мы решили в этом году, что мы должны немножко для детей уделить им побольше внимания. Ну, решили, что мы сделаем площадочку для детей. Расскажите, пожалуйста, чем вы занимаетесь на вашей площадке? Спортом, катаемся на качелях, бегаем, катаемся на горке. Много времени здесь проводите, вот много играете? Да. Ну, а сколько? Вот ты приходишь утром, когда уходишь с площадки? Ну, обідом. Зміни на краще, які на власні очі ми побачили в Мартиновському, переконливо доводять, що успіху досягти можливо, якщо діяти спільно всією громадою. Дивлячись на усю цю красу, охайні будинки і чудові квітники, складно собі і уявити, що такі зміни відбулися всього лише за кілька років. І зауважте, все виключно завдяки ініціативі людей, які в певний момент свого життя залишилися зовсім без підтримки держави. Обласна координаційна рада проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» є інструментом виявлення та вирішення проблем в реалізації мікропроєктів.
проектов. Учитывая, что сейчас мы как раз находимся на этапе подготовки проектной документации, разработки самих микропроектных пропозиций, прохождения государственной экспертизы и выделения бюджетного софинансирования, это заседание очень важно, и нам показало, что, в принципе, районы осознают свою ответственность и те обязательства, которые они несут в рамках каждого проекта. Да, то есть сейчас будут проходить районные сессии, где будут решаться все эти вопросы. Также после координационного совета мы проведем в каждом районе заседание форумов местного развития, где уже детально обговорим каждый проект. Серед сільських громад, що беруть участь у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН, є і громади-новачки, і досвідчені, так би мовити, зубри. Работа именно вот сейчас в третьей фазе показывает, кто насколько был успешен и кто что вынес из своей работы. Да? То есть для нас это как раз вот показатель, действительно ли мы достигаем тех целей, которые проект ставит перед собой, да? Чтобы район мог в конечном итоге, да, когда проект уже когда-нибудь закончится, да, и в состоянии ли район самостоятельно проводить эту работу. Для этого, сколько мы уже говорим постоянно, да, созданы районные ресурсные центры, которые в большинстве районов работают успешно, и район в состоянии проходить эту процедуру самостоятельно, то есть начиная от конкурса проектов, от определения приоритетных проблем в каждой громаде, обучения этих громад. То есть наша задача их этому научить. Так, громади, що належать до Афанасьєвської сільської ради, що на Снігурівщині, об'єднали всі компоненти проєкту – від енергозбереження до створення обслуговуючих сільгоспкооперативів. Цікаві та нестандартні рішення пропонують громади Баштанського району – сіл Добре, Мар'ївка та Виноградівка. В третій фазі проєкту в Баштанському районі заплановано реалізувати масштабні проєкти. В нас проведено конкурс сільських рад, вже було наприкінці минулого року, обрано 4 сільські ради. Зараз повністю вони всі запущені у роботу, виготовлені повністю проєктно-кошторисні документації. По двох сільським радам, це Добринська і Явкінська сільська рада, проєкти пройшли державну експертизу. Звичайно, що вартість робіт вражає, тому що, наприклад, Добринська сільська рада, вартість проєкту складає 855 тисяч. Крім того, дві сільські громади займатимуться енергозберігаючими проєктами з використанням альтернативних видів енергії. Це проведення у дитячих садочках заміни вікон і ремонту покрівлі із впровадженням, встановленням сонячних колекторів в даних приміщеннях. Ми вже маємо досвід таких проєктів. Це в нас в минулій фазі в нас був реалізований проєкт по Добринській сільській раді, це по капітальному ремонту дитячого садочка у Добрій. Ми бачимо, наскільки ефективні дані заходи були впроваджені, тому переймаючи досвід нашого ж району, ми будемо знову проводити дані роботи по двом дитячим садочкам. Продовжиться робота зі створення сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Це буде створено кооператив у Новоіванівській сільській раді. Він вже пройшов повністю державну реєстрацію, проведено анкетування території, визначено предмет діяльності. Більшість, звичайно, що люди дуже задоволені, що в них з'явиться можливість самостійно заробляти собі на прожиття. Голова кооперативу зараз займається розробкою бізнес-плану. Ми сподіваємося, що найближчим часом ми все ж таки його завершимо і вже найближчим часом ми подамо його на фінансування. Щодо другого кооперативу, це він знаходиться у Мар'ївській сільській раді. Кооператив дуже цікавий, цікаво працювати для нас і для обласного офісу, тому що це кооператив турецької громади. Третя фаза проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» на Миколаївщині впроваджується за планом. Всього ж її реалізація в Україні триватиме 4 роки. Загальний бюджет становить 23,8 мільйона євро, наданих Європейським Союзом і програмою розвитку ООН.